А я ему кажу, ну давайте в шахи зіграємо на одну кімнату. А ти що, в шахи вмієш грати? Я кажу, ну, вмію. Так ти ж філолог. А він ще й кандидат технічних наук, окрім адміральства, ну не знаю, яка там, ну але щось є. Я кажу, ну так філолог, то філолог, от, але знаю, як ходять фігури там і все. Ну і каже, ну і що, це ми будемо грати? Я кажу, ну зіграємо, якщо я виграю, десь там мені одну кімнату. Ну так, да, він каже, а якщо я виграю? Ну якщо виграєте ви, я кажу, то тоді я більш ніколи не прийду до вас, моротять голову про кімнату. О, каже, це підходить, пішли. Ну ми йдемо вже там на другий поверх, де там шахові столики стояли. А мені один капітан каже, що ви робите, Вячеслав Степанович? Він кандидат в майстри спорту діючий, який грає сьогодні на першості округа, там і все, він постійно грає в шахи. Ну добре, кажу, ну що ж, будемо грати. Ну, сідаємо. Я виграю першу партію. Це шок, звичайно, бо всі болільники стоять, ну, офіцери не знають, як реагувати. Бліді стоять, о. Він роз'ярений, червоний, о. Каже, другу партію. Кажу, ми ж домовились, ну, говорили про одну партію. Ні-ні, грається завжди з трьох партій. Ну, добре, я вже зрозумів, що можна грати. Граємо другу партію, знову виграю. Він, ну третє, я кажу, ну а який сенс третє? Ні, третє, ну я розумію, це вже, мені тим більше це вже нічим не загрожує, виграю третю партію. Тоді встаю і кажу, що більше грати я не буду. Тому що я чув слово морського офіцера. А для них, для моряків, коли скажеш морський офіцер, це ж не піхота якась. І слово морського офіцера це святе справа. Я кажу, я чув слово морського офіцера про те, що я матиму одну кімнату. Він кличе свого заступника там якогось і каже, ну дай йому там ту кімнату. І ото звідти воно почалося все. От нам дали одну кімнатку, це там, де тепер деканат, де сидить декан факультету гуманітарних наук. Цю кімнатку нам дали і далі вже ми почали гратися.